Читал дневник убитого офицера. Этот сукин сын пишет, как он ездил из-под Сталинграда в отпуск. Был в Днепропетровске. Це рядки з книги Євгенії Юхелевич. Вона архітекторка. Все життя створює архітектурні проєкти. Тепер вона ще й письменниця. Пані Євгенія давно мріяла видати книжку на основі фронтових листів її батька. У родині ці послання зберігають понад 70 років. Їх більше сотні. Ці листи мого батька, які він писав своїй дружині, тобто моїй матері. Ці листи, вони були дуже цікаві. І колись ці документи, їх можна як щоденник розглядати. Тому що вони у хронологічній послідовності охоплюють весь період війни. Однак події на сході країни змінили задум авторки. І жінка написала книжку «Їх там нєт». У ній поєднала історії про захисників часів Другої світової і армійців, які сьогодні боронять Україну від агресора. Вона пише про Майдан, про військових, яких знає особисто, які захищали країну на передовій. Дизайнером книги став син авторки. Події на сході зобразив у малюнках. Зображені різні звірства. Это бомбежки, это скорые, которые едут в городе, это вот какие-то эмоциональные, там, медсестры, которые плачут. Привітати авторку з дебютом приїхала юнука з Австрії. Каже, дуже хотіла побувати на презентації. Я бачила своїми очами, як вона працювала над листами. Це, по-перше, є цінно, як наша сімейна реліквія. Ті, хто прийшов на презентацію, не чекали її завершення. Гортали сторінки книги одразу. Для мене було несподівано, що вона проробила колосальну працю. Після цього я її обов'язково прочитаю. Тираж видання – 35 примірників. Профінансували друк, авторка та її колеги. Частину книг передадуть до бібліотек Дніпра. Наталія Москаленко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».